Крапля дощу на павутині, осив, кублі чи портрет свіркуна. Такі незвичні роботи фотохудожника-початківця Олега Жиліна представлені в фотоклубі «Час». Досвідчені митці дивуються. Автор розкриває таємниці мікросвіту завдяки звичайній мильниці. Щоправда, до об'єктиву приставляє лінзу підзорної труби. Ефект вражаючий. Використовуючи нескладну і недорогу камеру, він зробив просто прекрасну виставку, і відвідувачі це побачать, і ті, що тут зараз вони бачать, він це робить з любов'ю і вкладає душу. Зараз у об'єктиві Олега Жиліна ще й пейзажі та краєвиди. Щоправда, захопленню фотографувати найдрібніші секрети природи не зраджує. Макро – це та частинка, яку люди не бачать, які проходять, мимо проходять, а хочеться показати. Це такі речі, які дуже дивують. Виставка «З любов'ю до життя» розкриває різнобарність, незвіданість природи. І хто в неї з головою пірне сповна, як писав Франко, дивні перли виносить. Він інколи зробить маленьку фотографію, приносить, я кажу сину, а я не можу зрозуміти, що це. А він каже, наприклад, це є, мамо, мох. Ну ми оком сприймаємо мох зовсім по-іншому. Володимир Миколайчук, Олександр Ковтунець, новини Рівного.